народ з синдромом Дауна варить каву. У рамках акції «Варимо каву, творимо спільність» в одній з кав'ярень міста сонячним дітям дали можливість спробувати себе у професії бариста та офіціантів. Стараємося, так чесно, трошки, чесно, лячно, страшно, але ми все класно робимо, тому ось зараз нас дівчинка робить латте, тому можете наблюдати. Підсвітити взагалі права людей з синдромом Дауна, про те, що вони мають рівні права, можливості, мають право на працевлаштування. Тому ми хочемо показати, що вони також можуть бути соціально корисними, соціально активними. Серед тих, хто вивчає мистецтво кавоваріння, і Мар'яна. Це не перше місце її роботи. Вона вже з'являлась у ролі акторки в фільмі «Історія Лізи». Але професія баристи також привернула її увагу. Ні, не складно. Не подобається, бачите, робота. Готовить каву. Я вже знаю вже давно, з 3 років. Вони в мене чудові. Вони можуть все зробити. Вони допомагають і вдома. Вони в нашому центрі являються активними учасниками. Вони і працюють, і в театральній студії займаються, в арт-терапії займаються. Тим паче у кожного є свої таланти. Зі своїм 16-річним сином до акції долучилась Віта Романова. Така практика – хороша можливість соціалізуватись. Дуже класно, дуже цікаво. Нашим дітям дуже сподобалося. І ми хочемо і надалі, щоб такі акції були для наших діток, тому що для них це цікаво. І працевлаштування для таких дітей в нашому місті ще поки немає. А наші діти, вони дуже хочуть працювати далі, щоб не сидіти в 4 стінах, а хоч якісь... Ну, щоб було для них працевлаштування, щоб технікум, чи училище, чи ліцеї якісь, щоб приймали наших дітей. От ми до цього йдемо, щоб наші діти не були в своїй ракушці, а щоб спілкування було і працевлаштування. Важливо, аби підприємці створювали робочі місця для людей з синдромом Дауна. Вони чудово справляються з завданням. Головне – підготовка. Вони у нас невидимі. Вони не можуть влаштуватися на роботу. Проблема – влаштуватися в закладах освіти. 20 років тому назад це було важко. Зараз міняється на краще, але з маленькими темпами. І цією акцією ми хочемо донести до людей, що люди з синдромом Дауна, вони можуть працювати, вони можуть соціалізуватися, інтегруватися в суспільстві. Вони можуть там боятися, допустимо, пару, там щось гаряче, ну як наша робота баристи, що ну, травма опасна, то взагалі все нормально, нічого, немає ніяких проблем, вони працюють добре і я помітила, що гарно запам'ятовують те, що вони роблять. У США та в Європі зайнятість людей з синдромом Дауна досить поширена практика, тоді як в Україні знайти роботу дітям сонця складно. Дорослі з інтелектуальними відхиленнями по всьому світу працюють на різних посадах. Вони також мають бажання влаштуватися на роботу, де їхній внесок буде високо цінуватися.